На Русі не існувало міста, де в ім'я архістратига Михаїла не збудували б Дім Божий. Свято-Михайлівський храм споруджений і у Красноярмійську. Сьогодні, на честь престольного свята, тут відбулася урочиста літургія. Самого ранку у церкві почали збиратися парафіяни. Сюди завітали люди з різних куточків міста – Красноярмійського та сусідніх районів. Кожен день прошу Михайла, це небесний воїн. Він нам допомагає, захищає від злих духів, від всього злого, від всього плохого. В трудні хвилини, коли в житті приходиться, тоді звертаюся. Помагати. Якщо з вірою, то всім допомагає. Ви знаєте, до всіх святих звертаємося. І просимо у них здоров'я, щастя для наших дітей, для всіх нас, на всій землі, щоб був мир на всій землі. І дай Бог всім нашим святим здоров'я, і хай вони нам допомагають во всій нашій житті. В цей день ми прославляємо вождя небесного воїнства Михаїла та небесні сили безтілесні – янголів. Є ангельський чин, який перечисляє ангелів, архангелів, начало власті, господства, сили, херовіми, владичістві, які являються тими, які сьогодні возносять славу і хвалу Богу. Тому що Господь создав такий ангельський чин для того, щоб ми сьогодні мали, в першу чергу, і небесних покровителів, яких ми, кожен якби, сьогодні також прославляє, небес, ангелів-хранителів, яких Господь дарує кожному чоловіку, притаємся світу, крещення, ну і інші воїнства, які сьогодні вославляють всемилостивого Творця Создателя. Хоча на дворі сьогодні трималась прохолодна осіння погода, у храмі людей зігріла спільна молитва. У святковому богослужінні взяли участь представники духовенства не лише Красноярмійського, а й сусідніх округів. Протоієрей Іоанн Устименко, благочинник Краматорського округу, очолив службу. Після таїнства причастя присутні здійснили хресну ходу навколо храму. Після чого благочинного Красноярмійського округу протоієрея Олександра Кондратюка привітали з престольним святом церкви та з проведенням у ній богослужіння. В свою чергу він подякував усім, хто завітав цей день до Свято-Михайлівського храму та поздоровив православних вірян зі святом. В этот радостный день мне бы хотелось бы искренне поздравить всех жителей с престольным днем, поблагодарить всех добрых людей, которые принимали участие в этом добром, богоугодном деле, чтобы Господь в дальнейшем помогал, укреплял, спомоществовал и благословлял на добрые труды.